Я представляю українського президента Володимира Зеленського. Дякую. Дякую всім присутнім. Дякую, Еммануелі, тобі за всі ті слова, слова підтримки, які ти зараз сказав, слова підтримки нашого суспільства, України. Дуже дякую за ту новину. Вона важлива, прагматична, але дуже важлива і приємна щодо великого внеску, щодо підтримки України обсягом 1 мільярд. І це дійсно для нас дуже важливо. І я хочу сказати, в цілому, пане президенте, я відчуваю це і дякую тобі ще раз за те, що цей день, він дійсно став днем України у Франції. Це надзвичайно важливо. І не тільки для нашої країни, я впевнений, а зараз ми можемо відчути, наскільки сильними є всі ми разом, українці, французи, усі європейці. Шановні пані та панове, дорогі друзі, ми можемо відчути це по тому, як ми реалізуємо наші цінності, реалізуємо в подоланні принесених Росією руїн. Будь-яка тиранія залишає по собі руїни. Європейська ж демократія має гарантувати добробут і безпеку. І саме це ми можемо показати зараз, показати в Україні. Саме тому важливий такий розширений формат нашої роботи. Міждержавна співпраця на рівні президентів і урядів та співпраця на рівні місцевих громад, лідерська роль бізнесу Франції, ваших громадських та професійних об'єднань. Сьогодні тут, на нашому форумі і на конференції, яка відбулась вранці, на інших заходах представлена уся міць французького суспільства. Я вірю, що завдяки вчасному інвестуванню вашої міцності в Україну ми досягнемо однаково корисних результатів як для України, так і для Франції, як для звичайних українців, так і для усіх ваших громадян. Щоб перелічити все те, що зруйновано Росією в Україні, усі наші потреби у відбудові, модернізації, мені точно не вистачить регламенту цієї нашої зустрічі. Я зосереджуся на кількох напрямках зараз. Перший. Чернігівська область нашої країни, той регіон, шефство, над яким Франція вже взяла. Ми вигнали звідти російську армію ще навесні. Бої в Чернігівській області, як і в інших північних регіонах України, тривали менше, ніж на сході чи на півдні. Але там також значні руйнування. Загалом на Чернігівщині лише в рамках плану швидкої відбудови, тобто того, що потребує негайних зусиль, треба відновити 8896 об'єктів. Це більше тисячі багатоквартирних житлових будинків, які були пошкоджені чи зруйновані обстрілом. Більше 7 тисяч приватних будинків, а ще лікарні, школи, комунікації, ще транспорт, підприємства. І це лише в одному регіоні. Частина роботи вже ведеться. Зокрема, Франція вже надала нам допомогу у відновленні мостів. Але і для французької держави, і для французьких компаній є порядок більше можливостей і проєктів, які потребують реалізації. Українські урядовці сьогодні представляють наші потреби у швидкій відбудові. І я запрошую вас усіх приєднуватись. Приєднуватись вже зараз, в тому числі в рамках шефства Франції на Чернігівщину. Загалом бойові дії прямо зачепили територію 11 областей. Обсяг нашого плану швидкої відбудови, який охоплює інші регіони, більше 50 тисяч об'єктів і більше 12 мільярдів євро. Другий напрямок – благодійна робота. У своєму виступі на конференції вранці перша леді України представила проєкт відновлення однієї з лікарень Харківської області України, опорної лікарні в місті Ізюм. Це один з тих проєктів, кошти для яких акумулює фундація Олени. Сьогодні фундація буде представлена у Франції. Я вам дякую. І усі напрямки роботи будуть представлені. Це освіта, це охорона здоров'я, гуманітарна допомога. За кожним з таких напрямків можуть проявити себе ваші люди, ваші громадські об'єднання і компанії. Я прошу тебе,
Еммануелі, пане президенте, я прошу пані Бриджит Макрон підтримати цю фундацію за можливості бути присутніми сьогодні там. Це зараз безумовна моральна домінанта в нашому суспільстві. Кожна прагне зробити щось таке, щось посилить нас усіх, всю Україну. Хтось може допомогти обороні, хтось зберігає робочі місця і навіть створює нові у час війни. Хтось долучається до відбудови. Тисячі людей проявляють волонтерську ініціативу, беруть участь у відповідних проєктах. А ще соціальна сфера, освіта, медицина, допомога літнім людям та допомога переселенцям. Я запрошую всіх вас, друзі, обрати свій власний напрямок. Ну і третє – економіка. Вже згадана мною Чернігівська область і всі інші регіони нашої країни потребують нової економічної основи життя. Звичайно, усі деталі будуть представлені сьогодні нашими урядовцями, але я зверну зараз вашу увагу на те, про що ви вже безперечно чули цьогоріч. Спільними зусиллями України і наших партнерів вдалося зупинити розгортання глобальної продовольчої кризи. Ми відновили морський аграрний експорт з України, який був заблокований російським флотом від початку повномасштабної війни. Із серпня цього року ми вже відправили на експорт більше 13 мільйонів тонн продовольства. Ми започаткували і глобально важливу гуманітарну ініціативу «Зерно з України». Я дякую Франції та президенту Макрону за її підтримку. Завдяки цій нашій ініціативі ми допоможемо з продовольством найбіднішим країнам світу, таким країнам, як Ефіопія, Ємен, Судан і інші. Це порятунок мільйонів життів від голоду і усіх країн Середземноморського басейну від спалахів міграційної кризи. Але, друзі, ми відправляємо як на експорт, так і в якості гуманітарних вантажів в основному аграрну сировину, а можемо відправляти продукти переробки. Тобто це означає, що прямо зараз ми маємо потребу в розбудові цілої галузі, яка буде орієнтована на експорт і точно матиме споживачів, і точно даватиме прибуток. Очевидно, що це вигідний економічний проєкт. І було би правильним, якби французький бізнес вже зараз оцінив перспективи і прийшов в Україну заради такого проєкту. Так само в енергетиці, в машинобудуванні, в оборонній промисловості, в транспорті, в будівництві, IT і багатьох інших галузях ми зараз маємо колосальні можливості. Можливості, яких ви зараз ніде у світі більше не знайдете. Лише в Україні можна доволі швидко реалізувати масштабний проєкт екологічної і сучасної реіндустріалізації. І у нас є чітке розуміння, як це зробити. Я знаю, що представники нашої держави сьогодні і запросять конкретні компанії до співпраці і окреслять загальні перспективи, що саме ми можемо запропонувати французькому бізнесу і яких рішень потребуємо на рівні французької держави. Будь ласка, долучайтеся. Перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свіріденко, представник Офісу президента Ростислав Шурма презентують конкретні напрямки можливої співпраці. Чим скоріше і результативніше ми об'єднаємо міць України і Франції, тим більше виграємо від цього. І тим надійніше буде мир, який, я впевнений, ми зможемо повернути і нашій країні, і усій Європі. Я дякую вам за увагу, дякую тобі, Еммануелі, і, будь ласка, будьте активними сьогодні у вашому спілкуванні з нашими урядовцями. Хай живе Франція! Слава Україні!